Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Luki. У той час вучні Єзуса розказали про те, що здарилося у дорозі, і як вони познали Єзуса у ламанні хліба. Коли вони казали про це, сам Єзус став серед їх і сказав: «Спокій вам». Здивленные и наполоханные, они думали, что бачать духа. Але он сказал им, чему засмутились, и чему сомнения возникли у ваших сердцах. Поглядите на мои руки и ноги. Это я. Докранитесь до меня и переконайтесь, бо дух не має тіла і костей, як бачите, я їх маю. Після цих слов він показав їм руки і ноги. А коли вони від радості ще не вірили і дивилися, він сказав їм: «Чи маєте тут що з'їсти?» І вони подали йому кавалок pieczonej ryby. I on wziął i jał przed nimi i сказал im: «Это слово moje, сказанное вам, коли я был jeszcze z wami, что powinno сбыться все, написанное про меня у законе Моисея и у пророков и у псалма». Тогда освятил их розум, как они разумели Писание, и сказал им: «Так написано, что Мессия повинен терпеть и воскреснуть на третий день из мертвых, и у Ягоное имя повинно обвещаться покаяние дела отпущения грехов усім народам, починаючи от Иерусалима, а вы свідки этого». Это слово Пана. Сядьте. Дорогие браты и сестры у Христа, у сегодняшнем пасхальном Евангелии мы чуем не нечто далекое, замкненное у истории, але живий голос, який зустрічає чоловіка у страху, а потім переміняє його у велику радость. Mianowicie це перемінення серця і є Божа милосердя. Бог не только перемагает смерть, але приходит до нас дорогой надеи, лаской навертания и пробачения. У Евангелии поводле Матфея, апостола, когда женщины отходят от могилы, ich одночасово охопливают страх и великая радость. Хутко дойшовши от могилы, со страхом и великой радостью, и они бегут, как поведомить учням то, что убачили. На первый взгляд это może zdziwiać, niby strach i radość nie pasują jedno do jednego. Jednak to społeczenie uczy nas, że Boża miłosierność nie robić tak, że człowiek od razu
перестає відчувати. Але що страх може бути супокоєний присутністю Бога, а радость народжається з того, що серце справді убачило. Божа милосердność не знищає правду про наш стан. Вона виводить нас з його. My nie становимся іншими тільки дякуючи власним намаганням, але про зустрічу з Ісусом Христом, який каже, не бойтеся, і закликає йти і świadczyć. A jaka prawda про Божию милосердность у świetle сегодняшних czytaniów? Милосердность – это не слабость, а всемогутность Бога. Запам'ятаємо, милосердность – это не слабость, а всемогутность Бога. Божа милосердność не з'являється ніяким м'яким змягченням правил. Это худший способ Божьей справедливости. Бог действует милосердно не тому, что бездопоможный перед грехом, але тому, что здольный Его перемогти. Він може дійти до чоловіка, якому не вдалося, і дати йому новий початок, щоб той мог правдиво поглядіти на себе, навернутися і повірити. Милосердność перевзходить справедливість, але не відміняє її. Милосердność nie супротивставляется справедливости, и она показывает, как Бог ставится до грешника. Когда человек помиляется, наступства еще ровно існують. Але милосердność робить так, що гэтыя наступствы не становятся концом шляху без надеи. Милосердność открывает махчимость вертания. У Евангелии бачна нават человечая спроба заволодать правдой. Після воскресіння з'являється змова і хлусня. Солдатам кажуть сказати, його учні прийшли вночі і викрали його, коли ми спали. Це спроба темрой закрыть światło Paschy. Ale Pascha pokazuje, że światło nie lga zagłuszyć chluśnioj. Miłosierność potrzebuje передачи. I one pobiegli, jak obwieścić, czuję сегодня u Ewangelii. I one pobiegli, jak obwieścić. Ewangelia podkreśliła, że żończyny nie mogą małczać. I one pośpieszliwa i biegąc, jak rozkazać uczniom. Miłosierność nie zakończается prywatnym chwalowaniem. I ona становится огнем, jaki хоче
перетвориться у świadczenie. Bóg leczyć tak samo strach. Słowy nie bójcie się wyjawiać duchowną prawdę. Kiedy objawiaється Boża wielcz, pierwszym ruchem powinna stać uspokojenie serca. Как rozum mógł przyjąć to, co każe Bóg. Pascha nie покидає człowieka u stanie одного tylko напружenia i trwogi. Bóg przychodzi tak, aby strach mógł stać początkiem dowieru. Bóg przychodzi tak, aby strach mógł stać początkiem dowieru. Zilustrujemy to. Czemu to tak bolюче i tak ratuje? W życiu każdego człowieka często zjawiają dwa podobne stany. Strach, bojaźń, że nie sprawisz się, że będzie zanadto późno, że nie zможesz, że będziesz osądzony. Radość, raptowne odczuwanie, że Bóg już nie zakrywa drzwi, że istnieje droga wiertania, że zaczyna nowy początek. Pascha każe nam, że strach nieobowiązkowo powinien stajać na przeszkodzie. Czasem mianowito strach stanowi tym miejscem, gdzie Bóg uliwa swoją łaskę. Nie bój się. Jak Boża miłosierność stanowi Twoimi решеннями сьогодні. Trzeba jakości przemienić do życia. Miłosierność poczynaється z czego? Z przebaczenia. Miłosierność rozpoczynaється z przebaczenia. Boża miłosierność chce potwierdzić swoją prawdziwość w odnosinach pomiędzy ludźmi. Bóg daje przebaczenie i czeka, że u Twoim sercu zjawi się przebaczenie dla innych. Tak, może Tobie samemu ciężko przebaczyć. Temu trzeba prosić kogo? Boga. Przyznać przed Nim, że mnie ciężko przebaczyć. Proszę, aby Ty, jaki przebaczył z krzyża wszystkim ludziom, aby dopomógł mnie przebaczyć tym, od jakich ja zaznał krzywdy. Miłosierność nie obminaje prawdu, ale przetwarzaje je u drogę nawiertania. Kiedy u Twoim życiu byli rany, niesprawiedliwość albo wina, sprawa nie u tym, aby skazać niczego strasznego, wszystko już bez znaczenia. Miłosierność nie odmieniaje odkazności. Ona robi tak, że odkazność nie stanowi się wiecznym osudzeniem, ale początkiem przemiany. Miłosierność robi Ciebie chutkim do dobra. Chciało się, prawda?
Евангелие показывает, что женщины поспешливо бегут. Женщины поспешливо бегут. Это духовный заклик. Не откладать навертание на потом. Не откладать навертание на потом. У чоловіку есть частка откладания. Калі-небудзь, калі будзе магчымасць, пазней. Пасха адказвае. Цяпер, бо Христос сустрэўся з табой. Цяпер, бо Христос сустрэўся з табой. А які маєш простий план на ближайший час? Каб гэта не засталося толькі прыгожымі словамі, можна зрабіць адзін канкрэтны крок. Перайсці ад страху да праўды. Перайсці ад страху да праўды. У кароткай малітве прызнайся Богу у тым, у чым патрэбна Яго дапамога. Другое, адзін канкрэтны крок прабачэння. Пачні з самага практычнага. Выкінь з сэрца жаданне помсты. Нават калі пачуцці яшчэ не цалкам супакоіліся. Трэці. Адзін хуткі ўчынак любові. Выберы невялікую рэч, якую можаш зрабіць ужо цяпер. А што можаш зрабіць цяпер? Што? Размову, прымірэнне, падтрымку, сумленнае растлумачэнне справ. Мои дорогие, а цяпер пра Пасху як запрашэнне да міласэрнасці. Сёння Евангелие показывает, что встреча с воскреслым Иисусом Христом переменяет человека. Страх не является опошним словом. Про это не можно забыть, что страх не является опошним словом. И он становится просторой радости и миссийного бегу. Божая милосердность – это не теория, это дорога, на якой Бог перемагает супротив и открывает сердцу будущее. И наприкінці помолимся. Божа милосердность, Божа милосердне, Отец всякой сутяги, дай мне познать правду про мой стан и примать Твою милосердность без откладания. Научи меня пробачать от сердца так, jak Ty пробачил мне. Перш чим я вимовлю слово, зроби моє серце здольним до навертання і любові. Амен.